Вихованці садочку номер 57 долучилися до спортивних активностей, які для них влаштували куратори соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» у співпраці з точкою спільної ЮНІСЕФ «Сміла». Малеча підготувалась ґрунтовно. Кажуть, цілий тиждень проводили фізкульт-хвилинки та тренувались, аби бути кращими в спортивних стартах. Неперевершена група підтримки, яка складалась з молодших груп садочку, вболівала з усієї сили, не шкодуючи енергії. У рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України» ми сьогодні підготували розваги у вигляді спортивних естафет. І це разом наша співпраця була з командою «Точки спільної ЮНІСЕФ» міста Сміла. І я думаю, в такій підтримці завжди класно відбувається, діти щасливі, довольні. І до нас сьогодні завітали мішки, аніматори наші дитячі. Ну, я думаю, що у нас все вдалося. Завжди будемо раді співпрацювати з вами. Дуже було приємно і круто зробити дітям веселище. Це було круто. Я завжди за командну роботу. Дякуємо. Тому завжди будемо раді. Перемогла в спортивних естафетах дружба. А в якості нагороди отримали неперевершений сюрприз. До дітей завітали аніматори з Happy Kids Сміла. А великий білий ведмедик Хеппі влаштував з малечою танцювальну вечірку. Дітлахи отримали неймовірну дозу позитиву та енергії.